Вуличний молодіжний центр, лавки майбутнього із сонячними панелями, веломаршрут з оглядовими майданчиками на вершинах, сучасні тренажерні майданчики та інші креативні ініціативи. Ці проекти у Тячівській громаді реалізували завдяки громадському бюджету. Ця робота стартувала у 2018 році, а перші проекти вдалося втілити в реальність у 2019. Заявки розглядає координаційна рада, до складу якої входять представники як міської ради, так і громадськості. Громадський бюджет громада розпочинала однією з перших в області. Загалом реалізовано понад 15 проєктів. Громадський бюджет – це є спосіб визначення коштів місцевого бюджету, але з ініціативи громадськості. Тобто громадськість може подавати ідею, показати, де вона хоче то реалізовувати. Жителі можуть реалізовувати в будь-якому населеному пункті нашої громади. А місцевий бюджет оплачує реалізацію самого проєкту. Наш громадський бюджет складає 400 тисяч гривень, поділяється на великі проекти і малі проекти. Вартість великих проєктів становить до 160 тисяч гривень, а решта суми розподіляється порівну по населених пунктах громади – до 48 тисяч гривень на кожен проєкт. Координаційній раді пояснюють, при розгляді заявки розраховують чимало нюансів, зокрема, висновки відділу містобудування інших інстанцій. Іноді у процесі реалізації проєктів виникають труднощі, але результати очевидні. Реалізовані проєкти прикрасили місто та села громади. Наприклад, ми зараз на одному з реалізованих проєктів, називається «Вуличний молодіжний центр». Я вважаю, що це була хороша ідея, і найголовніше, що ми вдало його реалізували, якщо десь вечором прийти, зробити фотографію, подивитися на сайт, як планував автор, то ми побачимо, що практично все, як автор планував, воно і здійснено. А ще тут проводили концерти до Дня молоді та Дня міста. Як з'ясувалося, у цій локації сприятлива акустика. Надалі тут можна облаштувати й стаціонарний вуличний кінотеатр. Як можна подати проєкт на громадський бюджет? Будь-яка людина може прийти, звернутися до нас в період вересень-жовтень і подати свою ідею. Якщо люди не вміють писати, ми йдемо на зустріч, допомагаємо їм оформляти правильно проєкт, хоч це займає хвилин 10-15, і бачимо, що жителі в певній мірі активні, але всі чомусь бояться, що потрібно щось після цього робити. Я хочу впевнити всіх жителів громади, що автори подають проекти. Реалізацією вони не займаються. За умовами конкурсу, проект не може передбачати фінансування упродовж наступних років. Минулого року з допомогою громадського бюджету у Тячеві реалізували цікавий задум, який виявився дуже актуальним, особливо для молоді. Це лавки з сонячними панелями для заряджання гаджетів. Їх встановили на трьох основних площах міста. Як жителі, так і гості Тячева охоче користуються можливістю підзарядити смартфон чи планшет. Але при його реалізації треба було врахувати низку труднощів. Якраз момент реалізації, коли ми почали задумовуватися, де ми купимо цю лавку, то ми побачили, як це здійснила Ужгородська міська рада, зрозуміли, що є проблема з тим, що люди можуть пошкодити, адже це в центрі, дуже багато людей і вечором можуть діти або навіть не діти, і дорослі є такі, які не вміють себе, не хочуть себе поводити правильно. То ми вирішили закупити в такому вигляді, як ви зараз бачите. Так? Тобто є місце, ви можете зарядити свій телефон, батарея, сонячна батарея знаходиться зверху. Її практично неможливо пошкодити. Наразі за станом лавок стежать працівники міськжитлокомпослуг. Можливі пошкодження з боку вандалів врахували. І при реалізації проєкту антивандальних тенісних столів біля спорткомплексу у Тячеві та на стадіоні села Тячівка. Хоча вони й коштували дорожче, ніж звичайні переносні. Авторів проєктів просять врахувати, окрім вартості обладнання, ще й інші супутні витрати. Звичайно, що тячівський міський голова та і керівництво, коли бачимо, що хороший проєкт, що він того вартує, вони йдуть на це і вони витрачають додаткові кошти. Але вже цього року ми вже почали, що наш процес навчання вже закінчився, і цього року ми почали авторам відразу казати, враховуйте доставку, враховуйте те, що нам потрібно буде встановити той чи інший елемент, враховуйте ті кошти, і тоді ми можемо легко при реалізації, міська рада не буде виділяти додатково на це кошти. Технічні труднощі виникли й при реалізації проєктів питного фонтанчика, вуличної бібліотеки у центрі Тячева та оглядового майданчика на горі Капуна з монокуляром. Для фонтанчика поки не підходить по якості вода, та й епідемічна ситуація не сприяє, тож проєкт тимчасово призупинили, поки немає можливості придбати й монокуляр для Капуни. Автор запланував, ми запланували певні кошти, і тут виясняється, що
сам бінокль подорожчав на протязі року на 30%. Тобто він став дорожчий. Коштів у нас не вистачає для її реалізації. І тому так само ми відклали це питання, для того дали можливість на наступний рік автору подати ще раз, але враховуючи вже ціну нову. Минулого року на громадський бюджет подали також проєкт вуличної бібліотеки у центрі міста. Але щоб реалізувати її на належному рівні, треба було значно більше коштів, ніж було передбачено проєктом, кажуть у координаційній раді. Крім того, пластикова споруда не вписувалася в історичний центр. Ми звернулися до автора з проханням, чи згодився би він на то, ми маємо право по положенню за згодою автора змінити або місце розташування, або вигляд, але це все за згодою. Автор Пасько Олександр згодився, і ми вирішили на координаційній раді, що було б доцільно цю вуличну бібліотеку влаштувати в міському парку. Деякі мешканці в соцмережах пропонували облаштувати бібліотеку у кабінах Укртелекому, які наразі вже демонтували. Однак такої можливості у міськраді не було. Для тих, хто коментував, розказую, що коли є власність наша, ми можемо з нею зробити за певним рішенням, причому депутатів, ми можемо з цією власністю щось зробити. Але коли власність не наша, коли річ не наша, ми не можемо використовувати її в тих цілях, яких ми хочемо. Це власність Укртелекома. Серед інших потрібних проєктів, які вдалося втілити в життя завдяки бюджету участі, це відеонагляд у школі Руського поля, мультимедійне обладнання для школи в Лазах, ігровий майданчик у Тячівському дитсадку номер 5, веломаршрут «Панорама Тячів» та інші. У процесі облаштування дитячого майданчика у Тячівці, а біля школи з угорською мовою навчання невдовзі встановлять фігурку школяра-пішохода. Поки що як експеримент. Та якщо це виправдає мету, безпеку школярів, манекени встановлять біля кожного навчального закладу. 21 жовтня координаційна рада остаточно затвердила цьогорічні проекти громадського бюджету для голосування. Ще один великий проєкт подали місцеві тренери. Запропонували придбати однакові форми для спортсменів Тячівської громади. Із малих проєктів участь у голосуванні братимуть такі, як ігровий комплекс для пацієнтів дитячого відділення Тячівської лікарні, майданчик для гри у стрітбол в селі Округла, воркаут-комплекс у Тячівській школі номер 2 та дитячий дерев'яний ігровий майданчик на території школи в селі Лази. Голосування триватиме з 1 по 30 листопада, як на сайті Тячівської міської ради, так і в пунктах голосування у ЦНАПі чи сільському комітеті. Жителі громади можуть підтримати один великий та один малий проекти. Проекти переможці реалізують наступного року. У координаційній раді дякують авторам усіх поданих проєктів, закликають жителів активно підтримувати гарні ідеї, не боятись подавати власні, незважаючи на те, чи йдеться про мешканців міста чи сільської місцевості. Адже разом можна реалізувати багато корисних справ, змінюючи громаду на краще.